В цьому випуску Усик відмовився від усіх поясів чемпіона та завершив кар'єру у великому боксі. Стало відомо, кому дістануться пояси чемпіонів WBC, IBF та WBA після відмови Усика. Тайсон Ф'юрі дізнався суперника на наступний бій. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Терміново. Олександр Усик залишив усі пояси та зробив титули вакантними. Сьогодні гарний день сказати про те, що я хочу залишити всі свої пояси, якими сьогодні володію. Зробити їх вільними, щоб хлопці, які стоять в черзі за ними, боксували. Друзі, я залишаю пояси, але не йду зі спорту, тому що в мене є Last Dance. Всім хочу подякувати, з повагою ставлюсь до всіх організацій. Хочу всім подякувати, сказав Усик. Усик володів титулами WBC, WBA та IBF. Тепер ці організації оголосять нових претендентів на титул. Очевидно, що Усик прийняв єдине правильне рішення у цій ситуації та фактично завершив кар'єру у великому боксі. Тепер його максимум – це виставкові бої по типу Верховена чи бою з Вайлдером. Але Олександр і так все всім довів. Він один з найвеличніших чемпіонів усіх часів. А тому може дозволити собі робити все, що він захоче. Мабуть, Усик проаналізував бій проти Верховена та дійшов висновку, що він вже не такий молодий, як раніше, і краще піти зараз, аніж бути посміховиськом та ганебно програти більш молодим бійцям. Зараз найлогічнішим рішенням для Усика буде реванш проти Верховена, тим паче тепер в Олександра є можливість підготуватися краще до поєдинку, адже він може проаналізувати стиль суперника. Також було б цікаво побачити бій проти Вайлдера, який раніше був головним топом в боксі. Ну і, звичайно, можлива трилогія проти Ф'юрі – це теж непоганий варіант, особливо з фінансової точки зору. Друзі, а з ким би ви хотіли побачити наступний бій Усика? З Верховеном, Тайсоном Ф'юрі, Вайлдером чи, можливо, взагалі з умовним Джейком Полом? Пишіть в коментарях вашу думку. Стало відомо, кому дістануться пояси чемпіонів після відмови Усика від них. Пояс WBC, скоріш за все, дістанеться обов'язковому претенденту та тимчасовому чемпіону – Агіту Кабаєлу. WBC може вирішити призначати Кабаєла чемпіоном без бою, якщо ухвалить відповідне рішення. Найближчі претенденти на титул, окрім німця, це Тайсон Ф'юрі, який є номером 1 у рейтингу, Лоуренс Околі, який володіє поясом Сілвер і перспективний бієць, Мозес Ітаума. А ще поясом WBC International володіє українець Андрій Новицький. Тому в теорії Кабаєл може вибрати навіть українця для добровільного захисту цього поясу, але навряд чи це зробить. Ще один сенсаційний варіант – це бій з іншим українцем Володимиром Кличком, який до цього неодноразово заявляв про можливе повернення на ринг. Кличко проводив свої бої саме в Німеччині, там же б'ється і Кабаєл, а тому Агіт може добровільно вибрати саме Володимира для свого захисту. Що стосується поясу WBA, то тут намічається міні-зрада. Пояс, скоріш за все, дістанеться від Усика російському боксеру. Мурат Гасієв має у своєму активі пояс WBA регуляр і в найближчий час повинен у Москві провести захист поясу у битві проти Тоні Йоки. Цілком ймовірно, що статус цього бою буде змінений. Організація може зробити його титульним, адже президент WBA полюбляє росіян. А тому титул може вже незабаром опинитися від Усика в Москві. Головним кандидатом на захист титулу проти Гасієва виглядає Джарел Міллер. Американець, який неодноразово ловився на допінгу, все ще перебуває у ростері боксерів топ-рівня. Окрім того, нещодавно Міллер виграв бій за претендентство на титул у Лен'єра Перо, а тому саме він, скоріш за все, буде претендентом на титул у бою проти росіянина. Сам Міллер до цього заявляв, що не проти приїхати в Росію на бій з Гасієвим. А от в IBF все більш-менш зрозуміло. Чемпіоном, скоріш за все, призначать обов'язкового претендента Френка Санчеса. Місяць тому він отримав цей статус, вигравши бій у Річарда Торреса. Після Санчеса в рейтингу претендентів ідуть Ітаума, Хергович та Джошуа.
але Ітаума, скоріш за все, буде зайнятий поясами WBC та WBO. Джошуа буде битися проти Пренги, а потім проти Тайсона Ф'юрі. Саме тому реальних претендентів у Санчеса фактично немає, хіба що переможець пари Дюбуа-Вордлі у реванші. І тут ми знову згадуємо Володимира Кличка. Якщо обирати між поясами WBC та IBF, то при всій повазі до Санчеса це суперник значно нижчого рівня, ніж Кабаєл, і проти Санчеса у Кличка точно будуть шанси навіть в такому солідному віці. Друзі, а кого б ви хотіли побачити у битвах за пояси чемпіонів у великому боксі? Пишіть в коментарях нижче. Непереможений нокаутер проведе бій із Тайсоном Ф'юрі. Албанський боксер суперважкої ваги Нельсон Хіса підтвердив перемовини з колишнім чемпіоном світу, британцем Тайсоном Ф'юрі. «Я багато працював, і тепер наша команда спілкується з Тайсоном. Щиро кажучи, для мене це велика честь. Приємно ділити ринг з Ф'юрі, я чекаю на остаточний контракт. Ми чекаємо на його підписання, щоб закрити цю угоду. Усі мої вболівальники, всі албанці чекають і питають мене, де буде бій і коли він відбудеться. Тож я дякую Тайсону за те, що згадав мене як свого потенційного суперника», – повідомив Хіса. Відзначимо, що албанець провів на професійному рингу 24 поєдинки, в яких здобув 24 перемоги, 22 з них нокаутом. У минулому році став чемпіоном Європи та володарем титулу WBO Global. Поєдинок проти нього має бути проміжним для Ф'юрі перед боєм проти Джошуа, який теж проведе свій поєдинок проти іншого албанця Пренги. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.